Я ж нагадаю, що юридично вердикт Конституційного суду остаточний і оскарженню не підлягає. Втім, самі судді на підставі статті 91 закону України про Конституційний суд ще можуть змінити свою думку. А тим часом голову Конституційного суду викликали на допит. Поспілкуватися із Олександром Тупицьким хочуть у Державному бюро розслідувань. Слідчі розслідують низку кримінальних проваджень, у яких перевіряють його причетність до вчинення злочинів у складі злочинної організації. Зокрема, їхній вплив на діяльність господарських судів, винесення ними неправосудних рішень в інтересах наближених осіб для незаконного відчуження майнових активів. Допит запланований на 2 листопада. Рішення Конституційного суду прокоментував і міністр юстиції Денис Малюська. За його словами, чинність норм антикорупційного законодавства, визнаного незаконним, буде відновлено. Малюська також уточнив деякі моменти у рішенні Конституційного суду. Пропоную послухати. Конституційний суд не скасовував саме електронне декларування або ж кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Так само залишився діяти і електронний реєстр декларацій, хоча доступ до його даних буде обмежено. Що буде далі? Ми, парламент, Офіс президента, уряд та експертна спільнота досить швидко напрацюємо законопроєкт, яким обмежимо або взагалі виключимо вплив НАЗК на суддів. Скоріш за все, судді отримують свій окремий механізм контролю за статками та витратами, які не буде поступатися НАЗК. Тобто антикорупційний контроль за суддями буде збережено, ну і дію норм антикорупційного законодавства буде відновлено. Денис Малюська, міністр юстиції України. І Денис Малюська, міністр юстиції України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, я вас вітаю. Доброго дня. Пане Денисе, от лише нещодавно Володимир Зеленський питав про пожиттєве ув'язнення для корупціонерів, і ми навіть хотіли у вас питати, чи вистачить тюрем. А тут от таке рішення. Як ви його прокоментуєте? Ну, рішення Конституційного суду, безумовно, є, м'яко кажучи, спірним, викликає чимало дискусій і здивувань. І воно, очевидно, не вписується у рамки, встановлені Конституційним судом чи його загальною практикою. Відповідно, і власне обурення таке викликало, і реакцію від практично всіх державних органів, те, що воно не відповідає тим високим стандартам, які б мали відповідати рішення такої поважної інституції. Пане Денисе, а от ви говорили, що у своєму інтерв'ю, що ситуація, яка склалася, вона не є критичною. Чому? Поясніть. Не є критичною з точки зору того, що ми можемо і ми повністю повернемо антикорупційну інфраструктуру, яка була поставлена на межу знищення рішенням Конституційного суду України. Тобто вже відновлено дію реєстру електронних декларацій розпорядженням Кабміну, вже поновлені спецперевірки, які проводить НАЗК. Все повністю весь функціонал без внесення змін у закон відновити не вдасться в будь-якому випадку, але ми ці кроки робимо. Але проблема, яка була вчора проговорена на засіданні РНБО, полягає в тому, що ми можемо побороти наслідки, хоча це займе певний час і чимало зусиль. Але в нас залишаються ризики. Ризики пов'язані з тим, що практично усі ключові реформи, прийняті Верховною Радою останніми роками, вони всі зараз знаходяться на перегляді у Конституційному суді України. І цей генератор ризиків Конституційний суд України може поставити на нівець практично усі реформи, які були імплементовані останніми роками, усі досягнення українського законодавця. І це саме спричинило різку реакцію президента і Ради нацбезпеки і оборони щодо рішення Конституційного суду України. Пане Денисе, ви говорили для того, щоб прибрати повноваження НАЗК щодо суддів, і це має контролювати окремий орган. Який і як саме будуть контролювати статки суддів? В нас є зараз дві опції, два шляхи. Перший – це створити дійсно окремий орган, дубль НАЗК в межах судової системи, щоб контролювати статки суддів, або ж вчинити дії, спрямовані на поновлення попереднього законодавства, яке було скасовано Конституційним судом.
І повернути такі повноваження, повноцінний функціонал НАЗК щодо контролю за усіма суб'єктами декларування. Цей другий шлях, він зараз артикульований у президентському законопроекті, який був зареєстрований у парламенті. Далі дискусії триватимуть, і ми визначимося шляхом. Тобто, що можна точно сказати, прогарантувати, що статки суддів будуть контролюватися антикорупційним органом, відслідковуватися, їхній майновий стан моніторитися. Як це буде імплементовано, хто це саме здійснюватиме, це залежить від того, яке політичне рішення прийме український парламент. І це стане очевидним вже протягом найближчого, наступного тижня. Пане Денисе, а як ви вважаєте, треба взагалі розпустити Конституційний суд чи його реформувати? Політично потрібно, безумовно, працювати із процедурами, які регулюють діяльність Конституційного суду і його статус. І політично так само потрібно вирішувати питання з членами Конституційного суду, які втратили довіру суспільства, і питання щодо доброчесності яких викликає величезні сумніви у суспільства. Тобто політично, безумовно, шлях оптимальний робити і те, питання юридичних складнощів пов'язані з тим, що у нас, по суті, замкнене коло, яке створює, по суті, броню навколо суддів Конституційного суду, незалежно від того, що вони будуть робити під час виконання своїх обов'язків, яким би цинічними не були їхні рішення, юридично пробити їхній захист, встановлений Конституцією, вкрай складно. Спроба це зробити – це, власне, і є законопроект президента України. Пане Денисе, от юридично вердикт Конституційного суду, він остаточний і оскарженню не підлягає, а втім самі судді на підставі 91 статті закону, вони можуть змінити свою думку. Як гадаєте, от під тиском оцих обставин, те, що люди прийшли до Конституційного суду, вони зможуть піти на це? Теоретично можуть, але я цьому дуже сумніваюсь. Було б цікаво подивитися за таким варіантом розвитку подій, але знову ж таки, політично в нас все одно питання не залежить. Держава не повинна залежати від того, чи судді захотять піти на зустріч вулиці, чи не захотять піти на зустріч вулиці. Чи вийшли люди на мітинг під Конституційним судом, чи не вийшли на мітинг. Але вони ж можуть піти на зустріч президенту і українській владі? Можуть, але знову ж таки, добра воля, питання конституційного поводження і належного поводження, відновлення довіри не повинно залежати від того, чи вийшов мітинг чи ні. Конституційний суд і так повинен працювати належним чином і гарантувати державі відсутність зловживань у своїй діяльності. Тому питання вкрай складне. Було б, звичайно, добре, якби вони самостійно прийняли необхідні рішення, але знову ж таки, у президента є політична воля домогтись відновлення справедливості, політичного балансу і без добровільної згоди Конституційного суду з цього приводу. Пане Денисе, я дякую вам за розмову, за таку ґрунтовну відповідь. Денис Малюська, міністр юстиції України, був з нами на прямому зв'язку.